Сьогодні обласна організація партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підбиватиме підсумки виборчої кампанії, яка завершилася, і інформуватиме вас про плани, перспективи на майбутнє. З вами буде спілкуватися голова облпарторганізації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Іван Миколаївич Мунтян. Працюємо, як завжди. Спочатку Іван Миколаївич скаже те, що має сказати. Пізніше перейдемо до ваших запитань. Якщо в когось є бажання попити водички, водичка є тут, там, і стаканчики також є там. Будь ласка, Іван Миколаївич. Ще раз доброго дня, шановні журналісти. На початку я хочу вас привітати, всіх вас, нас, з завершення виборчої кампанії, яка прийшла щойно за цей час. Хочу сказати, що після довгої боротьби з тим режимом ми нарешті обрали нового президента, нову владу. І ми повинні однозначно розуміти, що дуже висока довіра людей зараз даного президента. І ми в цій ситуації повинні максимально зробити все, що можливо від нас, кожного, допомагати цій владі, щоб дійсно ця довіра була оправдана. Звісно, сьогодні люди очікують дуже багато перемін, тому що, як ви бачите, на сході війна ще продовжується. І ми не маємо права зараз почати якісь розборки, але всіляко все зробити для того, щоб дати можливість новій владі працювати. Є велика відповідальність, зрозуміло, сьогодні для нинішнього президента, нинішньої команди. Але я думаю, що коли ми всі будемо гуртуватися разом, повинен бути відповідний результат. Я, як голова обласної партійної організації «Батьківщина» і керівник обласного штабу, кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко, хочу подякувати всім нашим буковинцям, виборцям за також ту високу довіру і за те, що вони підтримували і голосували за нашого кандидата. Чернівецька область, ви знаєте, що займала друге місце по Україні по результатах голосування. От. Навіть є певний округ, який ми займаємо перше місце по Україні. От тому я особисто хочу подякувати всім і сказати, що ми з нашої сторони будемо робити все, що можливо, щоб їхня довіра була відповідно віддячена з нашої сторони і, звісно, надалі рухатися вперед. Якщо говорити, про те, що у такий тислий період ми реально доказали всім, що, незважаючи ні на що, ми здатні провести вибори чесні, то цього ми вже чесно можемо побачити. Ці вибори практично і відрізнялися від минулих виборів тим, що не був такий великий тиск на людей. Були мало окремі випадки місця під час виборчої кампанії і під час в день голосування, але вони є незначні, тому ми разом з вами визнаємо, що вибори відбулися. Разом з тим, що хочу сказати, що коли подякувати виборцям за те, що вони віддали свій голос, я хочу подякувати і нашій команді,
що вона дійсно зробила все для того, щоб вибори відбулися, зробила все для того, щоб забезпечити можливість кожного виборця брати участь у голосуванні. Ви знаєте, що практично нам прийшлося закривати дуже багато таких під час виборів питань щодо комплектувати комісії дільничні. Бо після тих виборів, ви знаєте, як вони проходилися, певна категорія людей не хотіла брати участь в роботі комісії, тому що ми все розуміємо, чому так. Тому наша політична сила зробила все для того, щоб всі ці комісії були укомплектовані, і комісії в нормальному режимі працювали, і таким чином, звісно, ми маємо нормальний результат. Тому я хочу і ще раз подякувати тим всім людям, які працювали і забезпечували оцей результат, який ми маємо на сьогоднішній день. Мається на увазі результат остаточних виборів, що відбулося, і ми обрали сьогодні президента. Надальше, як кажуть, життя покаже, значить, як ми будемо надалі рухатися. Дякую. Якщо є питання, я готовий вам відповіді. Будь ласка, п'ятий канал, Людмила Григорчук. Чи задоволені загалом результатом? Ви кажете, результат є, результат показали, другу поквіні, але загалом результатом задоволені. Якщо ні, то чому такий результат, як ви вважаєте, у вашого кандидата? Не допрацював штаб, чи все-таки вийшли до перемоги? Питання, хто не казав. Ну, скажімо так, результат ми маємо те, що є, тому що ми розуміємо, що після такої тривалої боротьби минулої влади, режиму, зрозуміло, що настрій людей і певний підхід до виборів змінився. І не можна сказати, що ми маємо поганий результат. Все-таки люди вже готові були голосувати за те, щоб сьогодні припинилася вже ця війна, щоб не гинули люди. І люди надіються на те, що зараз реально будуть якісь зміни в цьому напрямку. Що стосується самої виборчої кампанії, ми, звісно, розуміємо, що коли Петро Олексійович завершив свою виборчу кампанію, ми тільки розпочали її. Бо тому що для того, щоб реально можна було донести людям за такий короткий час своє бачення, свою програму і тому подібне, потрібно нормальну виборчу кампанію. Це відбулося достроково і ще такий період, коли після Майдану люди загинули, і це все відображається в настрої людей. Тому ми розуміємо, що люди не голосували за конкретного кандидата, люди голосували за те, щоб реально сьогодні можна було змінити щось швидко у цій ситуації, яка вона є. А щодо результату, ми розуміємо, що а наче не може бути. І ми задоволені в тому числі за це. Сергій Зарайський, «Бук.Інфо». Іван Миколаївич, пан Соболєв сказав, що Юлія Володимирівна не буде йти в опозицію до нового президента. Це така, ну, якби обнадійлива новина. Як вважаєте, яка зараз ситуація може склатися в Верховній Раді України в зв'язку із переформатуванням? Чи не буде ваша політична сила, зокрема і ваш лідер Юлія Тимошенко, вимагати позачергових парламентських виборів? І чи не буде вимагати вона того, щоб, можливо, якимось чином війти у владу і самі стати прем'єр-міністром України? Я не думаю, що буде стояти питання сьогодні ще добитися якоїсь більшої влади, яку ми маємо сьогодні. Тому що, як я сказав, для нас важливо, коли демократичні сили прийшли і ми подолали той режим. Слава Богу, що ми маємо цю ситуацію на сьогоднішній день. Що стосується нашого
участь в ініціюванні дострокових виборів парламентських, це буде залежати від того, наскільки це буде мати, тобто захочуть і люди. Тому що ми розуміємо, що чергові вибори з одної у цій ситуації не так просто провести, тому що люди не відійшли від одних виборів, почнуться інші. А тут потрібно реально взятися і щось робити з сходом. І коли схід не буде брати в виборах парламентських, то звісно ситуація дещо в чомусь ще більше буде, скажімо, набрати такий політичний характер, як негативний, тому що ми повинні дати можливість всім виборцям по всій Україні брати участь хоч в парламентських виборах. Тому тут є фактори такі, як вивчення настрою і бажання людей. І ми не будемо йти ніколи проти волі людей. От. Якщо буде таке рішення, ми будемо підтримувати. Але окремо амбіції і свої ініціювання у цьому напрямку з нашої сторони не буде. Я зрозумів. Будь ласка, ще. Нема, тоді, якщо можна. Тоді ще. Я перепрошую, ну, якщо нема колектор, я ще задам запитання. Вже стосовно нашого місцевого рівня, Івана Миколаївичу, два запитання, але серйозних. Перше запитання. Чим далі, тим більше все-таки лунає критики з боку опозиції і навіть представників нинішньої не опозиції про кадрову політику діючої обласної влади. Зрозуміло, що ще не той термін, щоб давати якісь оцінки, але моє питання полягає в іншому. Чи вважаєте ви доцільним, якщо зараз прийшов новий президент, можливо, буде призначення і нового губернатора, коли ще до цієї пори не розставлені нові призначення, нові кадри, і навіть в районах? На вашу точку зору, чи це можливий такий варіант? Це перше. І друге, чому нинішня влада, ви вже такою є, ніяк не може зробити так, щоб все-таки в обласній раді в Чернівецькій області був не голова обласної ради, а регіонал? Ну, наскільки це до цього часу це просто виглядає. Якщо почати з останнього вашого питання, я можу зразу. Ви ж пам'ятаєте добре, коли Майдан і Віч прийняли рішення про те, що повинен вся керівництво тодішньої влади злочинно піти у відставку. Прийняли рішення про те, що Гнічера також повинен піти у відставку. Я, коли прийшов і отримав, скажімо, ту заяву і так далі від Гнічера і інші керівники, тут же на мою сторону відбулася величезна критика, чому от я роблю такий час, коли практично немає ще жодного нового призначеного керівника області. Ми практично залишаємо область без влади, і тому в той час не можна було це робити. Звісно, я ніколи не йшов проти волі людей, і думав, раз така реакція, то нехай так буде. Нехай, якщо всім подобається, нехай це така ситуація, нехай так буде. Сьогодні, напевно, комусь вже цікаво, особисті мають інтереси от у цьому напрямку, і звісно, появилося бажання вже підняти це питання все-таки. Значить, я рахую, що якщо є таке бачення, що ми повинні провести люстрацію і повинні міняти всіх бивших регіоналів, це повинно відбутися чим швидше. Ну, ви за це виступаєте? І моя заява була в тому, що ми повинні міняти всіх тих, які брали участь тоді у тодішній владі у тих злочинні рішень, у тих фальсифікацій виборів, які відбулися. Але це повинні, опять же, люди сказати своє слово. Депутати? Чи ви чекаєте, щоб прийшли люди під мітингом? Я особисто своє слово сказав.
Я бачу, що інші не готові ще до сьогодні, на сьогоднішній день прийняти таке рішення. В обласній раді? І в обласній раді, і інші політики, і інші політичні. Що, йде якась кулуарна гра? Ну, звісно, йде кулуарна гра, так. Да. А що стосується керівництва ОДА, я рахую, що цей керівник є призначений, звісно, по квоті партії «Удар», які підтримували Порошенка на вибори, і якщо вони сьогодні будуть його міняти, то я так розумію, що напевно у них всередині щось опять почнеться, не виконання тих домовленостей, які були на самому початку. Це в випадку, якщо знімуть Вазюрика? В випадку, якщо Вазюрика будуть знімати. Так що ми почекаємо, побачимо на цій сесії, але у цій ситуації я рахую, що нова влада, яка прийшла, повинна дати можливість всім тим людям, які себе показали під час революції, під час тої довгої тривалої боротьби на Майданах, показати те, що вони говорили завжди людям, що вони готові прийти і поміняти ситуацію на краще, дати можливість цим людям прийти і дійсно змінювати, тому що вони Майдан через них пройшло, вони це все бачили на своїх очах. Якщо наша політична сила практично відправила біля 20 тисяч людей до Києва, і всі люди побули на Майдані, побачили ці всі криваві бої, скажімо так, то, звісно, ці люди ніколи не допустять, я так розумію, ніколи не допустять, щоб надалі відбулося те, що до цього часу. А якщо сьогодні залишати тих самих людей і ще привезти ще більше тих самих, які були тільки поміняти місцями, ми розуміємо, що нічого кращого не буде надалі. І всі ті сподівання, які мають люди сьогодні, вони не будуть здійснювані. То ми сьогодні тому і кажемо, що ми готові сьогодні поставити свої плеча, сьогодні готові замінити всі ці кадрові питання людей на всіх посадах і показати свою роботу і виконати те, що ми обіцяли за весь цей період людям. Оце така наша позиція. І така сама позиція у нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко. І я думаю, що ми будемо до кінця максимально намагатися підтримувати як питання кадрових питань і інших таких моментів, які потрібно буде нинішній владі. Уточнення. Тобто на сьогоднішній день партія «Батьківщина», обласна організація, готова підставити плече Роману Вензурюку як голові обласної облдержадміністрації і в тих вакансіях, де не вистачає в нього людей, представити свої кадри. Ми не говоримо за конкретну людину, як Роману Вензурюку, ми говоримо взагалі всі владі нинішня, да, яка вже є. От ми готові і надалі поставити своє плече, дати відповідні поради, кадри, от де потрібно, і підтримувати. Якщо буде відмова в нашу сторону, от такими пропозиціями, звісно, ми не будемо мішати їм надалі також працювати. Добре, я прямо задам питання. Влаштовує вас кандидатура Вензурюка на посаді голови облдержадміністрації? Ми і не виступили проти нього ні разу і не сказали, що він нас не влаштовує. Дякую. На цій сесії будете виступати з ініціативою міняти обласної ради чи ні? Обласної ради? Особисто. Дивіться, чому я вже своє слово сказав. Зараз не будете це. Чому ти? Я підняв. Я ж не можу виглядати білою вороною, коли. У вас ж є команда. Так. Ми ж підняли це питання раз. Якщо воно не буде було підтримано, то тоді. Ні, так а що заважає ще раз підняти на цій сесії? Я думаю, що будуть ті люди, які на той час не підтримали, будуть. Я не буду ще раз піднімати це питання. А хто би мав, на вашу думку? Якщо нехай ті, що були проти, нехай вони піднімають. Так вони були проти. А я бачу, що вони сьогодні вже хочуть піднімати. Нехай піднімають, не ховаються. А хто це? Ваші колеги чи це хто? Нехай піднімають і покажуть, що вони готові скинути
Тобто в цьому заручатися питання, би... в цьому питанні немає. Я свій голос буду давати. Єдності немає в цьому питанні, так? Ну я поки що не бачу. Але єдності. Є інформація про те, що все-таки Генічеров не хочуть торкатися, а хочуть призначити когось із, ну, забрати Маніліча і вибрати першого заступника. Ну дивіться, давайте я більше з того ну, так, скажу. Якщо так. Значить, два тижні тому, ну, 2-3 тижні, так, відбулося засідання Народної Ради, де зібрані підписи на те, щоб відправити в відставку Генічеру, це вже другий раз, я вже не говорю, за Генічеру і Маніліча. От ми почали зібрати підписи, ну нам не вистачає цих підписів навіть зібрати. То про що ми можемо говорити? Опять знову ми, виходить, ми прийшли при владі, опять не вистачає нам голоса. Ну то нехай вже вирішує. А їх взагалі можна потенційно десь взяти, ці голоси? Чи це вже все, фінал? Ну от я ще раз повторю, три тижні тому на засіданні Народної Ради ми зібрали підписи на те, щоб відправити в відставку Маніліча і Генічеру. Нам не вистачає голоса. Ну чому ми будемо далі... Так апелюйте до людей. Слухайте, давайте вже цих людей не будемо тільки люди. Давайте даємо можливість цій владі разом працювати, а потім, після того, як вони покажуть за короткий час, чи вони згідні виконати те, що обіцяли людям, тоді, а якщо ні, то тоді будемо знов апелювати до людей. Але це, коли ми говоримо, що ми знову будемо апелювати до людей, то сприйняття таке, що от ми нібито хочемо ще Майдан і тому подібне. Ми хочемо зараз заспокоїти людей. Навпаки, дайте, знаєте, скільки люди гинуть на Сході, скільки гинули на Майдані. Дайте це все, щоб заспокоїти, не починати ці... Я ж відмовився зразу, коли мені от навіть сказали, йдіть заступником голови обласної ради, йдіть головою обласної ради. Я відмовився від цього, тому що ми не для цього йшли до влади. А яка кандидатура, я... на Генічеру ви бачите? Замість Генічеру? Ну, Генічеру ми нічого знімаємо, і обласна рада лишається без керування. Хто може зробити? Ну, 104 депутати, я думаю, що є там достойні. Ви особисто ви відмовилися, кого от, бачите на... Є люди, які можуть очолювати обласну раду. Ну, що так заховано, завуальовано? От кажіть, є от такий чоловік, який реально от може... Сергій, я казав, що двічі ініціював це питання. Воно не проходило. Ну, що ще можу сказати? От є крім... Крім нашої фракції, є ще 70 з лишнім депутатів. От, потрібно задавати їм питання, чому ви не хочете підтримувати таке питання. Тобто всіх зараз влаштовує навіть опозицію кандидатура Генічеру? Ну ми, от, виходить, що опозиція, якщо взяти по обласній раді, ми далі продовжуємо бути в опозиції. Якщо ми не маємо можливості зібрати більшість, то ми, виходить, що ми далі в опозиції. Значить, треба Зі 104 депутатів обласної ради, 4, ну потім ми об'єдналися, 4 тільки були депутати від Батьківщини. Ми всі 4 роки от були в опозиції, боролися, навіть, ви пам'ятаєте, порушуючи всі регламент обласної ради, ніколи не ставили на голосування наше питання, завжди блокували. От, получається, що зараз я знову ініціюю це питання, не збираю відповідно голосів, ну, получається, знову в опозиції. Але поки ж фракція партії регіонів в обласній раді розпалася. Куди ці люди пішли? Слухайте, ну, що це таке розпалося? Що люди... Ні, ну, фракції немає. Куди ці люди? Тепер вони голосують, ви кажете, за кого? Ну, дівчина, коли виходить заміж, теж міняє свої прізвища на чоловічу, так? То так і тут. Можна поміняти, а людина теж сама лишається. Отак само можна поміняти. Це болото, назву. Просто болото. Так, да, можна назвати, але то лишається, чи воно гарне, чи погано, це лишається та сама людина. Ясно. Yes. Тобто.